Кисневі концентратори – вкрай важливе устаткування для медичних установ на етапі боротьби з коронавірусом. В Ужгородську центральну міську клінічну лікарню прибуло 104 таких апаратів. У нас буде в цій клініці 135 кисневих концентраторів, які будуть готові і для використання хворим, які сьогодні потребують, які лікуються в ковідному відділенні. А сьогодні у нас перебуває 92 хворих при наявних 175 ліжок для прийняття хворих на COVID-19. Кисень нам край потрібен, тому що ми маємо 175 ліжок, хворі крайні важкі. Якщо раніше у нас дуже багато було хворих, але не було таких важких, як на теперішній час. І що саме головне, хворий потребує кисню. В нього вже і ПЛР-ка від'ємна, він вже і ковіда якоби немає, але з тих легені це дуже погана тканина зараз, залишається. І йому не вистачає воздуха. Він пройде 2-3 метри і він задихається. Тому кисень нам потрібен буде дуже і ще для всіх реабілітаційних відділень. Зараз пульмонологічне відділення, де лікуються після ковідні хворі, в яких є пневмонії, повністю заповнено. Якщо раніше нам треба було кисень лише у ковідне відділення, то зараз треба і в пульмонологічне відділення, і в кардіологічне, і так далі. На сьогодні, так як і на вчора, фактично 1885 ліжок виділені для лікування ковідних пацієнтів. І одним із пріоритетів держави було 80% ліжкового фонду має бути підведено до кисню. Да? Тобто велика партія, да, прийшла кисневих концентраторів для пацієнтів, але це ще не все. Чому? Тому що державою передбачена субвенція на обладнання кисневих. Міська лікарня отримала біля 5,5 мільйонів з державного бюджету щодо облаштування кисневих ліжок. Це закупівля кисневих концентраторів і на перший квартал 2021 року буде встановлена тут станція киснева для забезпечення централізованого забезпечення кисню. Анатолій Пшеничний додає, наразі редагується проектно-кошторисна документація. А вже 15-25 січня мають привезти і встановити кисневу станцію вартістю 3 мільйони 200 тисяч гривень для Ужгородської центральної міської клінічної лікарні. Концентратори ж закуплені за кошти держбюджету і міського бюджету Ужгорода. Виробник обладнання – Китай та Швеція. Сума в середньому 50 тисяч гривень коштує один концентратор, тому десь отак, якщо помножити на 100, це буде десь біля 5-2,5 мільйона. Всього на лікування хворих COVID-19 – це забезпечення медикаментами, медичним обладнанням, значить, захисним обладнанням 18 мільйонів ми виділили. Апаратура дуже хороша, ту є пульс оксиметру, є монітор пацієнта, де показує, йому на пальчик прищепили, і він бачить, який пульс, яка оксигенація, який тиск у хворого. Тобто ми можемо собі коректувати. Директор лікарні підкреслив, кисневі концентратори – апарати вибагливі. Їм треба, так би мовити, відпочивати від пацієнтів. Опісля кількох годин беззупинної роботи. Тож потреба у кількості апаратів обумовлена ще й цим. Наразі ж, каже Іван Курах, медустанова киснем забезпечена.